студії «Нового дня» сьогодні завітали Ілля Шпалянський, перший заступник голови громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО, та Світлана Швидя, керівник проєкту «Соціальний бізнес-інкубатор. Друге дихання для учасників АТО, ВПО та людей з інвалідністю». Вітаємо вас! Доброго ранку! Ваш соціальний проєкт став дійсно вже легендою у нашому місті, пройшло вже декілька випусків, і хотілося б тепер розказати нашим телеглядачам, що стартує новий набір учасників, новий набір студентів, про те, як можна зареєструватися, хочемо почути від вас. Ну, спочатку б хотілося розказати, що про наших випускників першого, другого бізнес-інкубатору, про їх результати, досягнення та мрії. У нас створено вже декілька ефективно працюючих підприємств, які створили наші випускники. Це як внутрішньо переміщені особи, так і учасники АТО. Зокрема, учасники АТО, які отримали інвалідність в результаті поранення. Наприклад, один з наших побратимів, учасник АТО, який має інвалідність, сьогодні відкриває в Херсонській області ферму по виробництву, по вирощуванню мідії. Він вже придбав, працює в нього, вже є водний транспорт, він будується ферма, буде безпосередньо знаходитись в морі. Це перший в Україні такий сьогодні проєкт. Він, крім того, що ну, це безумовно бізнес-проєкт, і він покликаний для працевлаштувати людей і приносити прибуток, але при цьому цей проєкт дуже екологічний, тому що він відновлює водні фонди. Та мідія, яка сьогодні дуже, ну, як би вона притиснута сучасними умовами, вона буде вирощуватись у закритому просторі, ну, у таких сітках. Другий дуже успішний наш проєкт – це наші також побратими, які відкрили компанію по виробництву металоконструкції. Вони вже сьогодні працевлаштували 5 осіб, вони орендують цех, вони постійно придбають обладнання, вони розширили своє виробництво на дуже багато різних напрямків, уже окрім виробництва металоконструкції. І сьогодні навіть в них є такі перемоги, вони виграють тендери на Прозоро. Один з наших побратимів на сьогоднішній день відкрив напрямок, він створив бригаду по електромонтажу і також працює в тому числі на замовлення департаменту ЖКГ міста Миколаєва, ну, теж дуже успішний. І так можна перераховувати. Ваші випускники не тільки за допомогою бізнес-інкубатору створюють свою справу, свій бізнес, а й допомагають працевлаштуватися іншим людям і допомагають знайти їм робочі місця. Так, так. Це основна мета бізнес-інкубатору, чи це вже просто таке, можна сказати, додавання, додаток? Ну, це і мета, і так стається, що люди, які самі закінчили бізнес-інкубатор, які є соціальним проєктом, створюють соціальні підприємства. І це їх є рішення самостійне, в процесі навчання вони вже кажуть, що хочуть створювати підприємства, на яких будуть працювати їх побратими, а також ті люди, які мають якісь там ну, особливі умови існування. Про роботу вашого бізнес-клубара та про одного з ваших випускників ми маємо сюжет, який хотілося б зараз продемонструвати нашим телеглядачам, наші режисери. Просимо вас надати нам цей сюжет. Роман та Юлія Бояріни ніколи не могли уявити, що за останні 3 роки періоду реального відстоювання держави життя їх сім'ї опиниться в вирії подій, що змінили долю всієї країни. До війни на Сході Роман Боярін працював на державному підприємстві «Зоря-Машпроект». Переймався звичайними буденними проблемами та мріями. Мечти у мене були більш потребительські, там, купити машину, купити катер. Громадська позиція нашого героя змінилася, коли український народ вперше вийшов на Євромайдан у 2013 році. Со времен Майдана каждый, наверное, патриотически настроенный человек думал, что теперь наконец все изменится, и коррупции придет конец системной, и все будет по-другому, более цивилизованно. Ну а когда, воспользовавшись слабостью Украины как государства, напал агрессор, северный сосед, псевдо-брат, то, конечно, человек, который все это понимал и знает, что нужно свою страну, свою землю защищать от врага, он идет на фронт. Після того, як на сході України розпочалися воєнні дії, Роман вирішив, що він теж має захищати рідну землю.
Я не смог дальше сидеть на диване, все это наблюдать. И выражение «диванный патриот» — это не про меня, поэтому я не мог по-другому поступить. И когда объявили набор в добровольческий батальон, я пошел служить. Служба в АТО пов'язана з болем і страхом. Натомість з'явилося відчуття віри. Він познайомився з людьми, які стали чимось більшим, ніж просто друзями чи знайомими. Попав туди, я, звісно, іспитав, що таке настояще бойове братство, коли ти розумієш, що автоматично як-то відбувається в душі у кожного, в голові, включається якийсь тумблер, коли ти знаєш, що, не будучи впевненим в тому, що тебе прикроють при случае, то и они не уверены, что ты их прикроешь. Поэтому это все автоматически включается, такое как бы обоюдоострое лезвие. Саме в зоні бойових дій Роман переосмислив життя і, вже повернувшись, як раніше жити, не зміг. Вот ресурс – это главное время. А как к этому выводу человек приходит на фронте? Ну, наверное, под теми же обстрелами, сидя в окопе. Когда вспоминаешь всю свою жизнь и думаешь, что вот нужно было бы, наверное, больше что-нибудь сделать, а не просто так сейчас под обстрелом здесь остаться. Поэтому начинаешь ценить каждую минуту своей жизни. Зараз Роман почав втілювати в життя давню мрію. Это предприятие у меня в голове было уже лет 15, но только сейчас, перейдя с фронта, то ли это парадоксально, то ли закономерно, я начал уже физически реализовывать этот проект. Хотя он у меня уже был обдуман миллион раз за очень долгие годы. В Очакові кипить робота. Рік тому чоловік придбав катер та кожного дня власноруч працював над його реставрацією. І ось старання і копітка робота дали свої плоди. Ще декілька штрихів і катер буде спущено на воду. Проект, пов'язаний з вирощуванням морепродуктів, незабаром для Романа стане реальністю. Результатом я бачу насичення ринку України свіжим морепродуктом, який зараз взагалі практично не представлений. Він буде недорогий і полезний. Приклад чоловіка захоплює і надихає. Наш герой впевнений, щоб змінити становище в країні, потрібно починати кожному з себе. Відмовитися від самої думки, давати кому би то ні було, яку би то ні було взятку. Хоч це букет цвітів учителю, або коробка конфет, хоч це мільйон доларів якомусь крупному чиновнику. Якщо всі поставлять собі це за головну, скажімо так, задачу, корупція сама собою вмре. Кожен робить свій внесок до нашої незалежної держави. Тож давайте вкладати в країну ті плоди, які і хочемо споживати. Як ми бачимо, ваш проект «Бізнес-інкубатора» змінює життя ваших випускників, здійснює їх мрії. А цьогорічна програма, вона буде вже традиційною чи, можливо, будуть якісь внесені зміни? В третьому бізнес-інкубаторі, звичайно, вже внесені зміни і складений тематичний план, методичний план, виходячи з досвіду першого та другого проєкту. Ми проводили, в тому числі, анонімне анкетування наших учасників і зробили висновки, ну, хто, так сказати, пішов, хто не пішов з викладачів, хто дуже запам'ятався, і знання, від якого викладача найбільше засвоїлись нашими учасниками. Про ваших викладачів хотілося б детальніше дізнатися, хто змінює життя ваших випускників, ваших студентів, хто допомагає їм зробити майбутні кроки до мрії? Ну, я тут хотів би сказати, що у нас дуже багато різних тренерів, і в тому числі не тільки з Миколаєва. Ми намагаємося різноманітнити наш курс. Він має як виключно бізнесові напрямки і бізнесові практичні знання, як бізнес-теорію, так і є тренінги особистісного зростання, яке, в принципі, до бізнесу мають відношення, але і більше як базіс. І у нас є такий ефект, що деякі наші учасники і учасники проєкту, які дуже дисципліновано відвідували всі заняття і виконували, вони не відкрили власну справу. Але життя їх змінилось. От вони щось знайшли для себе, і це дуже важливо, бо дійсно без зміни якихось особистих звичок, ну, дуже багато. Щоб стати підприємцем, потрібно змінити все своє життя, все своє бачення, свій погляд, світоглядні речі. На сьогоднішній день
У нас у другому бізнес-інкубаторі буде не менше 15 різних викладачів. Причому сітку навчання ми будуємо таким чином, щоб один і той самий викладач може, наприклад, бути на першому занятті і на передостаннім. Тобто вона дуже складна, дуже насичена і цікава. Ми сьогодні, скажімо, ще остаточно формуємо перелік наших викладачів, тому що, ну, по-перше, це питання звичайно грошей, тому що ми вже відійшли, слава Богу, від безкоштовного проєкту, я маю на увазі безкоштовного для викладачів, тому що перший бізнес-інкубатор у нас був, ну, в принципі, він був волонтерський. Другий бізнес-інкубатор вже був частково профінансований Фондом відродження, частково Миколаївською обласною радою. Зараз наш бізнес-інкубатор профінансований Фондом відродження. Це один з найбільших в Україні, в світі благодійних організацій, одна з найбільших. Її представництво – це фонд Сороса, представництво в Україні – фонд відродження. Нам надає вже другий раз підтримку. Тому сьогодні, ну, тим не менш, це відносно невеликі гроші, і дуже класних тренерів ми намагаємось вмовляти навіть там на 50-60% знижку. Але вони йдуть нам на зустріч, розуміючи специфіку нашої аудиторії. Але це все дуже важливо. Викладачі, дисципліна. Ну, ми зараз працюємо над дуже важливою частиною – це міні-гранти для наших випускників. Це було у нас у першому бізнес-інкубаторі, це була анекдотична сума, всього було 50 тисяч, 48 тисяч гривень, а вони поділялися на 5 міні-грантів, 25 тисяч, 10, 5, 5 і 5, 45, чи скільки це, 50 тисяч. А вже в другий, на жаль, не грантодавцями, на жаль, бюджетними коштами так не можна таким чином стимулювати наших учасників. І на сьогоднішній день ми шукаємо, ми не маємо сьогодні поки ще цих грошей, але ми активно дуже шукаємо, і ми маємо надію і впевненість, що вже третій бізнес-інкубатор зможе надати можливість приймати участь в конкурсі, і в цьому конкурсі зможуть приймати участь як випускники першого, так і другого. Це буде, ну, відносно відкритий конкурс для всіх учасників. І так далі буде, четвертий, п'ятий, кожного, на кожному конкурсі зможуть прийняти учасники всі бізнес-інкубатора. Які це будуть гранти? Це будуть безумовно малі гранти, тобто там розміром, ну, до максимум 2000 умовних одиниць, тобто до 50 тисяч гривень. Але тут дуже важливо, це додатковий стимул для людей. І, скажімо, сьогодні дійсно можна відкрити власну справу з зовсім маленьких грошей. Да? Там, тобто ми знаємо, наприклад, людей, там, які отримують 10 тисяч гривень і відкривають свою справу, ну, наприклад, там міні-взуттєва майстерня, або якісь інші. Тут головне натхнення людини, але ось підтримати його в цей час. Від невеличку опору. Так, так. От від хвилини, коли він прийняв рішення, що все, я більше не буду от вставати кожного дня, іти десь працювати, да, там, отримувати гроші, це стабільність. Я міняю цю стабільність на можливість якого життєвого прориву. І от підтримати його в цей самий складний період, коли точно в нього не буде грошей, коли точно він буде у певних боргах, коли точно в нього його мрії не будуть здійснюватися так, як він планує, він буде планувати одну суму, там, що він отримує прибутку і так далі. Ми маємо надію, і не маємо надію, ми впевнені, що так, наш бізнес-інкубатор, він дійсно є інкубатор, де вирощуються майбутні бізнесмени. Це дуже кропітка праця. Такі інкубатори працюють у західних країнах вже десятки років. А наш бізнес-інкубатор всього 2 роки, і, в принципі, можна сказати, він єдиний в Миколаївській області на сьогоднішній день такий проект. Ми його, мабуть, будемо з часом розширювати також і на платній основі. Для людей, які не підпадають під наші соціальні категорії, але можуть прийняти участь. Ну, скажімо, зараз ще про це зарано казати, тому що ми поки що не маємо свого приміщення. Ми постійно десь орендуємо. Це не дуже зручно, не дуже зручно для клієнтів. Неможливо створити, ну, відповідне оформлення і відповідні умови для наших слухачів. Для нас зараз саме головне, щоб до нас йшли люди. Ось саме про це хотілося б
Я хочу додати ще щодо викладачів. Навіть не 50-60% ми маємо знижки, а я веду переговори зараз з деякими з тих, хто у нас по нашому рейтингу на вищих оцінках, так. І мені дехто казав, що я готовий викладати навіть безкоштовно, тому що дуже у вас сподобалось і дуже хочеться саме для цих людей надати якусь допомогу. І щодо відкриття власної справи, то тут не тільки там якась велика або невелика сума має значення, а має значення те, що викладачі будуть допомагати, і як вже було минулого разу, допомагати на етапі створення підприємства і підтримувати людину, яка дійсно до цього прагне і яка має до цього всі, ну, всі засоби уже там в голові і в руках. До відкриття, можна сказати, третього сезону бізнес-інкубатору покладено дуже велику роботу. І хотілося б дізнатися, яким чином можна стати вашим студентом. Ми знаємо, що це учасники та інваліди АТО, внутрішньо переміщені особи. Який конкурс вони мають пройти, чи, можливо, необхідно просто подати якусь заявку? Про це хотілося б детальніше. На нашому сайті розміщена анкета, як і минулого разу. Ми реєструємось спочатку, закладаємо туди всі свої дані, а потім буде другий етап відбору. Це вже буде мотиваційна анкета, з якою ми будемо робити висновки, готова людина, не готова пройти цей шлях і наскільки вона відповідально буде до цього ставитись. У другому бізнес-інкубатору, хочу додати, було конкурс приблизно 3 людини на одне місце. І саме тому, що ми так відібрали 50 осіб до фіналу. От постійно хто ходив і постійно відвідував, виконував всі завдання, дійшло близько, ну, мабуть, 18, да, осіб, до 20 осіб. Це дуже високий показник, тому що у нас бізнес-інкубатор, той проект трошки розтягнувся, да, він майже на 7 місяців. Ну, це тому були об'єктивні причини, підбор викладачів і так далі. В Миколаєві це не дуже проста справа, у нас приїжджали викладачі з усієї України. І на сьогоднішній день ми плануємо цей бізнес-інкубатор 4 місяці. Він буде більш стислий, ми, скажімо, приберемо зайве і будемо надіятися, що от, ну, у нас є, наприклад, учасниця з Нового Бугу, яка не пропустила майже ні одного заняття. От вона приїжджала на кожне заняття, причому це ж у нас вони закінчуються пізно ввечері, вона ночувала в Миколаєві, вжала додому. Це дуже, дуже важливо. Я хочу ще підкреслити, що у нас можуть прийняти участь не тільки учасники АТО, внутрішньо переміщені особи або люди з інвалідністю, а й дружини або чоловіки. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що якщо дружина так, учасника АТО почне свою власну справу, то з часом і справи всієї родини покращаться. Що ж, дякуємо вам за те, що робите таку важливу справу. Ми сподіваємось, що наступні випускники вашого бізнес-інкубатору стануть такими ж успішними, як і їхні попередники, і дійсно зможуть створити нову незалежну країну, нашу Україну. Нагадую, що до нашої студії сьогодні завітали перший заступник голови громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО Ілля Шпалянський та керівник проекту «Соціальний бізнес-інкубатор «Друге дихання» для учасників АТО, ВПО та людей з інвалідністю Світлана Швидя.